Маленька непомітна рибка Гара Руфа з родини Коропових особлива тим, що вміє робити пілінг шкіри. Така процедура має релаксуючий ефект. Перед початком обов'язково стерилізуємо шкіру та розмочуємо її у теплій воді. Процедура фіш-пілінгу не болісна, вона дуже лоскітна і відчуваються вібрації. За допомогою такого пілінгу можна позбутись мозолів. Результат видно після першого сеансу. Випробовуємо на собі. Однак скористатись процедурою зможуть не всі. Бажано уникати цю процедуру пацієнтам, які мають цукровий діабет, які мають стани, що понижують імунітет. До прикладу, це люди похилого віку, це хворі на різні пухлини, з тяжкими супутніми захворюваннями, ну і також інфіковані ВІЛ. Небезпека є в тому, що ці пацієнти досить того, що погано переносять інфекцію, то у них може бути повільне загоєння ран. І, власне, пацієнти ще ті, які мають судинні захворювання нижніх кінцівок, що супроводжується повільним загоєнням ран. Дерматолог зазначає, що якщо ж ви не наважуєтесь на екзотичний пілінг, є і інші доступні методи. Основними рекомендаціями для догляду за огрубілою шкірою підошов є механічне зчищення за допомогою металічних терок, спеціально розроблених для ніжок, тому що металічні терочки піддаються дезінфекції, до прикладу, в косметичних салонах, також і вдома. Їх можливо і дезінфікувати, і стерилізувати, і повторно використовувати при потребі. Так? І також широко набуває популярності хімічний пілінг шкіри підошов. Пропонуються спеціальні креми, які мають високу концентрацію сечовини, котра здатна ніжно і незамітно розм'якшувати шкіру і забезпечувати природнє злущення огрубілих ділянок шкіри.